Різдво – це особливі моменти зустрічі з Богом, які для нас встановив сам Ісус Христос. Церква уділяє своїм вірним 7 таїнств. Хрещення, миропомазання, сповідь, Євхаристія, подружжя, священство, єлеопомазання. Усі таїнства можна поділити на 3 групи. Таїнство впровадження у християнське життя, хрещення, миропомазання, Євхаристія, таїнство оздоровлення, сповідь, єлеопомазання, таїнство служіння спільноті, священство, подружжя. Деякі таїнства ми приймаємо тільки раз у житті. Хрещення, миропомазання, подружжя, священство. Інші таїнства ми можемо приймати багаторазово. Сповідь, Євхаристія, єлеопомазання.